Майстриня з вишивки та письменниця Тетяна Гладиш сьогодні презентує свою творчість. А трава така безборонна, в кришталевих намистах росах, простягає кімнітні долоні у зеленому рукаві. До збірки «Я спробую намалювати диво» увійшли вірші, написані з 2012 по 2016 роки. Тема кохання, тема розлуки зустрічається, але і надії також на нову зустріч. І, мабуть, також багато віршів, в яких я вчуся приймати саму себе, світ приймати. От, тому що, коли ми пишемо про такі речі у віршах, мені здається, ми тоді їх легше переживаємо, коли ми чомусь дозволяємо вилитися на папері. А серце в розпачі кричить, ридає, як маля. І навздогін тобі співа, сумні пісні, давно пора. Кораблик мій притисла до грудей, як відпустити те, що так люблю, тут меж. Я вважаю, що кожен хтось, будь-хто, зможе знайти для себе там якийсь вірш для душі. І я знайшов собі. Назву «Я чекав тебе на вежі». Окрім віршів, Тетяна презентувала і свої вишиті картини. Мені здається, я навіть більше вишивальниця, ніж там чи поетеса, чи письменниця загалом, тому що вишивати я почала, як закінчила школу, і це було моє таке хобі, могла просто годинами сидіти, вишивати отакі великі картини, що, наприклад, одну картину можна вишивати від 2 до 5 місяців, тобто багато часу на те йде, багато ниток, але мені це подобається. Ось, я люблю кольори, я люблю природу, в основному, от ви можете бачити, що в основному це або пейзажі, або натюрморти, квіти. Кожна людина, коли зустрічаєш, знайомишся, на щось надихає, ти в неї чогось вчишся, ти відкриваєш для себе щось нове. У мене не було ніколи знайомих письменниць, а зараз є. Світлана Піцан, Ксенія Сіліна, Григорій Шматко. Новини на Суспільному. Херсон.